давайте відкриємо місце, ми порозсуждаємо. Що спонукало Ісуса Христа прийти на землю? Хіба коли Бог створив світ, не сказав молодій парі Адаму і Єві, що він сказав вслід їм? Хорошо. Чи може сьогодні Господь сказати ці самі слова? Колись він дивився на Ізраїль, що він, і він плакав. Каже, з одної сторони, ну вісьма хорошо. Ми особливо, хто має здоров'я, якийсь добробут має, ну вісьма хорошо. Друзі, якщо ми тут обмежені в життям, якщо тут є старість і хвороби, то не вісьма хорошо. Зайшов в одну сім'ю, там уже не в одній. Але там написано, було, навіть не в сім'ю, а зайшов в державну установу одну. І там було на дверях написано, не завжди так буде. Тобто, якщо добре, ну не завжди так буде. І якщо не добре, то не завжди так буде. Тому що ви на землі. Але прийшов Син Божий, щоб людям сказати, що буде вам добре. Сатана чув ці слова. Він не радий приходу Ісуса Христа на землю. Чи він крепко зрадів? Ні, не зрадів. Він знав, що йому треба усилити його дії. Треба контролювати кожну людину. Тому що можуть покаятися. Що можуть слухати Євангелія. Що зможуть ходити на зібрання. А йому це не нравиться. І він навіть сказав Христу, коли Христос був на землі, а чого ти прийшов? А чого ти прийшов? Це моя територія. Я кому хочу її, тому що там написано, тому я даю. Можу далі сказати, продовжую гавку, від кого хочу, то забираю. Це я тут, в Біблії написано, Єфесянам, другий розділ, там спочатку, князь цього світу, який панує в повітрі. Тобто панує в повітрі, контролює. І тому я читаю перший текст Якова, перший розділ 13-го вірша. Якова. Перший розділ. Якова, перший розділ. Тринадцятого вірша. Чотири вірша. Ніхто зі спокушуваних, ми буває спокушаємо, каже, це мене спокусив, і ми часто кажемо, це мене спокусив хто? Нечистий. Нечистий, о, знаю. Але дивіться я, ніхто зі спокушаємих хай не каже, що Бог його спокушує. Адже Бог не спокушується злом. І сам не спокушує нікого. Кожний випробовується або спокушується власною що? Пожадливістю. Сам. Яка що робить? Я сам хотів перекладати. Затягує і вловлює. Ви можете представити в людині пожадливість, яка людину що? Кудись затягує і вловлює. Як мишолов. Треба, щоб миш попала, ви знаєте, да? Особливо зараз миші ховаються. І особливо там, де тепло, в хату.
літом, то вони так. І ставлять мишоловки для того, щоб щось би затягнуло, а далі вже є все настроєно, щоб зловити. Так само сатана. Так само, таким самим методом. І написано, пожадливість дає зачаток і породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Не піддавайтеся обманові, любі мої, брати. І тому я хотів би говорити за гріх, який проходить через пожадливість, затягує, і людина попадається. Що спонукало мене звернутися до тексту, який записав Іякова, а от це місце, яке написано Луки, 22 розділ. І потім біблійні приклади. 22 розділ, перших 6 віршів. Коли, готуючись до причастя, читав текст, пов'язаний із стражданням Ісуса Христа, з муками, які він перетерпів, і звернув увагу на 22 розділ, 6 віршів. Я не раз згадую, може ви згадуєте про Іуду, ви знаєте, мені до сих пор його жаль. Але що сталося? Чому так сталося з ним? Наблизилося свято приступів, що зветься Пасхою. Знаєш ви, так? Луки 22 розділ спочатку. Пересвященники та книжники шукали, як вбити його, але й боялися народу. Тобто, є зачаток. Ну як його нам зловити? Сатана, можна так сказати, у вас є бажання його зловити? Ви не можете? Я вам поможу. А я хотів би сьогодні не за священників читати. За нас. В тебе є бажання якісь? Я тобі поможу. Ти хочеш це попробувати? Ну ти боїшся? Я тобі поможу. Ти хочеш там бути? Ну, але я віруючий. Ну, але ти хочеш? Ну, але мені не можна. Я тобі поможу. Ви можете представити, тільки зачаток, тільки пожадливість, тільки бажання, як треба намолитися, щоб не попасти в спокусу. Кажеться, нічого не зробив, тільки подумав. Священники думають, ну як нам? Боїмося, бо люди за ним йдуть. Він ісцеляє людей, він оздоровлює людей. Люди переживають благословіння. Як? Всі люди за ними. За нами ніхто. А, ви хочете його? І він дивиться далі. Пересвященники та книжники шукали, як убити його, але боялися народу. Та сатана війшов куди? В Юду. Тому що Юда був один із його, який собі дозволяв, що брати не своє. І він міг війти в Юду, якого звали Іскаріотом, котрий був з числа 12. І він пішов, домовився з священниками та начальниками варти, як його видати їм. Не шукали Юди, не думали перед 12, ну як, може з учнями поговорити. Це сам прийшов до них. Хто його послав? Скажи Іуду. Сатана. Чому до нас буває так? О, а я тільки подумав. А я не спів тільки подумати. А вже прийшов друг, в кавичках. І ми кажемо, ні, я не хочу. На другий раз прийде. Як буває, нам треба боятися даже лихої думки, яка приходить. Тому що вона може породити що? Гріх затягнути і зловити нас. Що в Біблії написано? Якщо хтось подивився, вже ти грішиш. Тому що прийде час і буде в тебе можливість. І далі написано,
Ті зраділи і погодилися дати йому срібняків. Даже не думав. Пожадливися, яка затягує і вловлює. Яка затягує і вловлює. Ви помните, я був деякі приклади. Перша сім'я, я говорив, Адам і Єва. Кайця жили собі і знали, що там є дерево життя. Є дерево життя. Так будьте біля нього. Дерево життя. Бо там є дерево познання добра і зла. І може вони й не думали, то прийшла думка. Прийшла думка, і сатана думає. Де напевно думає, я можу її реалізувати. Як зай притягнути її? Ми не знаємо весь процес, бо Біблія не пише. Як тут його притягнути? І як її зловити? Щоб уразити цю сім'ю гріхом. І вони були не такі, як хоче бачити їх Бог. Хіба не в нашому житті не буває так, що ми не раз попадаємо, падаємо в якусь спокусу. Але Біблія каже, що Бог не спокушає нас зло. Ми самі спокушаємося. Помните, Аман, таку історію про Амана. Він побачив, що Мардухей, який стоїть біля ворот царських. Це написано, є Есфір, 5 розділ, але я так своїми словами. 12 вірша. І йому не поклоняються. І прийшла думка. Що мені зробити з цим Мардухеєм? Що мені зробити з ним? Приходить додому, жінка каже, а що ти такий? Не в нас. Там от є один єврей, який не поклоняється. Вона каже, що тобі з ним справитися? І друзі підійшли. Тобто сатана знайшов, як підійти. Каже, зроби дерево для того Мардухея. Не знав, звичайно, що цей Мардухей бодрствував. І це він не зробив, роблячи для Мардухея. Він не знав, що на ньому буде самість. Але прийшла думка. Одна історія ще похожа. Один цар забажав, побачив виноградник. Ви знаєте, як його звати було? Як його? Ахав. Побачив виноградник на Офея. Недалеко. Йому понравилося. Пожадливо. А сатана думає, о, Ахав, ти вже попався. Правда ж? Ти попався. Як треба? Ми не знаємо, пожадливо щось прийшло до нас. Ми не знаємо, що ми, може, вже попалися. Нам треба молитися, щоб воно не водворилося, не виконалося. Як треба навіть боятися деяких думок, які приходять до нас. Які приходять до нас? Юда попався. І особливо попадаються ті люди, які не бодрствують. І він приходить додому. І знову жінка, а що ти так? Та от, говорив з Мардухеєм за виноградник, не хочу. Не переживай. Це написано в 3 царств, 20 розділ. 7 вірш. Не переживай, він буде твій. Тож тільки він подумав. Він знав, що цей чоловік відказав. Не переживай. Я скажу, друзі, як прийшла думка, нам треба переживати. Чому до нас прийшла недобра думка? Значить, ми десь дали повод. І сатана вже буде за тою думкою. Прийшла думка, а він вже організовує кругом людей, які би прийшли би, щоб ми попалися. Нас притягнути, і щоб ми попалися в чому. І не раз ми попадаємося. Може, ми не звертаємо увагу. Давайте 1 Тимофія, 6 розділ.
Леша Тимофія. Шостий розділ. Восьмий вірш. І далі. Маючи їжу та одяг, що там написано? Будьте задоволені. Але скажіть, чи буває так, що ми тільки маємо їжу і одяг, і задоволені? Ми дивимося, ну а сусід має, а от той приїхав на заробітки. Я не проти, хай, наприклад, але як то треба контролювати? А тому що пожадливість появляється. Хочу. Ну хтось робить, я не проти пластиків і вікна, і вони їх і в мене стоять, і правильно коли роблять. Але перше всього, шукайте царства Божої правди, а все інше. Перше всього це зібрання, молитовне зібрання, а все інше. Я кажу, хоч мільярдером, але тримайся Божого царства. Не раз я говорив, коли ти тримаєшся, то скільки можеш тільки дотягнути? Бійся, щоб не упустив його. Чому? Тому що це вже пожадливість, яка тебе буде що робити? Тягнути для того, щоб ти попався. Не раз ми, давайте згадаємо наш духовний час, коли ми молилися, рівнували, за діло Боже, а потім якийсь прийшов час і ми захолонули. А що сталося? А ми почали реалізовувати в нашому житті якусь пожадливість. Щось нам треба було. І ми на це вділили більше часу. І дивимося, духовність наша пропала. Якесь равнодушие нас сталося. Десь звідки плечість прийшла, звідки ми цього не хотіли. Але це сталося. В Біблії написано, щоб затягнути. І в Біблії дивіться, маючи їжу та одяг, цим будьте задоволені. От людина задоволена. Але щось стало можливість, ходить зібрання, молиться, лікує, переживає, може і плаче. Але є, ну, добра робота, слава Господу, працюй. Але знаєш, що перше всього це що? Царство Боже. І дивіться далі. А ті, хто прагне, для що? До чого прагне? Для збагачення. Прагне. Да, кажеться в мене, що то такого? Ну, треба було, я би вже хотів би щось зробити. Як треба осторожно? Знаючи, що це вже є повод для сатани, який би тебе що тягнув і зловив. Це на скользьких стежках написано, ти поставлений, вони стоять. І дивіться, ті, хто прагне до збагачення, потрапляють що? У спокусу. В другому поверхі написано, в спокусу дьявольську. Є така знову? У тенета щисленими нерозумні та шкідливі пожадання, які приводять людей до знищення і загибелі. Крім того, що мав одежу і мав що їсти, але просто побажав. І що? І спокус тих своїм бажанням використав. Як треба осторожно, як треба бодро. І Біблія говорить, що це не Бог нас випробує, а наша жадність, пожадання наше таке. Навіть як Христос, пам'ятаєте, він був іскушаєм, написано во всьому. Сатана до нього підходив, хіба не було так, коли він захотів їсти, каже, взалкав, хотів їсти. Бажання, хочу їсти. А сатана, не тут як тут, а ти хочеш їсти. Може сказати, де ти взявся в такий важкий час на мою ще голову? Коли я голодний, коли я в пості, коли я в молитві, коли в мене нужда перед Господом, оцем, щоб Бог благословив мене в проповіді Євангелія, де ти взявся? А ти хочеш їсти? Так ти кажеш, що ти ще син Божий. А що ти не можеш? Не можеш, щоб ось цього каміння та хліб зробити? Скажіть, міг син Божий зробити? Чи це не була, я так скажу. Для нас може сказати, що це... Так, так читаємо, ми були біля цієї гори спокуси.
Може, я вже говорив, говорили, там є монастир. Ми бачили, ми не піднімалися. Там є монастир. Висока гора. Нема нічого. Жарище крепко велике. Один піщери, які там є. Навіть монахи, які там живуть, вони не можуть жити там більше року. Каже, може з розуму возникати. Настільки важка атмосфера на цій горі. І тому вони міняються. Пожили десь півроку, приїжджають другі туди. Там живуть, монастир на цій горі Іскушенні. Ти хочеш, а помните. І далі було спокусу, ти хочеш получити цих людей, поклонитися, і я тобі їх всі дам, хіба не хотів Господь? Хіба не цей золотий вірш, Бог так полюбив світ, що віддав сина свого дорожнього, щоб кожний, хто вірить в нього, не загинув, а мав вічне життя. Ти хочеш, щоб вони мали вічне життя? Та не треба тобі навіть страждати. Скажи, добра умова. Ти тільки мені просто поклонися. А я тобі це все віддав. Як, кажеться, легко, як просто, як легко було, кажеться, це для Іуди. А й думає, знаєте, деякі проповідники, я згідний цією думкою, що Іуда не бачив, коли Христа хотіли побити камнями, камінням, скинути згори, але він обходив, невідімим був для них, і вони не замітили. Іуда ж це все бачив, думав, а я заплачу гроші, а Христа прийдуть ловити, брати, а він десь пройде незаміченим, і гроші будуть, і Христос буде. Уви! Іуда, ти не знаєш. Ти попав у спокусу. Коли Іуда побачив, що він крепко розчарований. Коли він прийшов до священників, а священники сказали, а що нам до того? Він прийшов, пішов і закінчив життя самогубством. Желаючи обогащатися, падають сітку віддали. Хай Бог береже всіх нас, друзі. Може ми не заміщаємо, але вже в сітці або біля сітки, якщо в нас безпечність, якщо в нас багато суєти, якщо в нас немає ревності, якщо втратили страх, якщо равнодушие, чи не є ми в сітці? Якщо не маємо коли на зібрання попасти, чи не є ми в сітці? І все інше, ми вже не заміщаємо. Але вже попалися. Желаючи, а кажеться так просто. Ну хто не бажає, щоб краще було? Правда, ми всі бажаємо. Але дивися, твоє бажання може бути сітка. Як треба осторожно. Я читаю далі. Тимофія, далі, 17-й вірш. Порада. А ти людина Божа. Алілуя. А ти чоловік Божий. Уникай цього. Тобто прийшла думка, будь осторожний, тому що найдеться друг в кавичках, який тебе, теж може віруючий буде. Хіба не приходить, коли Ісус Христос сказав людям, що йому треба постраждати. Казав він, да, треба постраждати. Йому нелегко, він болився в Гефсиманському саду, плакав. І не раз сказав, хай ця чаша пройде мимо. Найшов друг. Ще один учень. Хто там був слідуючий? Петро підходить до нього і каже, Христос, ти хочеш страждати? Ти нам говорив, та будь добрий до себе. І що Христос сказав? Я хотів би, щоб ми просто, давайте ми це прочитаємо. Це написано Матвія 11 розділ, 21 вірш. Матвія 11 розділ. Це 11 розділ, але напевно не Матфія. Зараз побачив. Боже, я тебе... Марка.
Матки немає числа. Матки є, напевно. Матка є. Ну, є, так, так. Так, да, Матфія, 16 розділ. Матфія, 16 розділ. Відтоді Ісус, слухайте, почав виявляти своїм учням, що йому потрібно йти в Єрусалим та багато постраждати від старших, первосвященників, від книжників, які бути вбитим і третього дня воскреснути. Петро, відкликавши його у бік, почав перечити йому, кажучи, змилися над собою. Господи, хай з тобою цього не станеться. А він, Ісус, обернувся і сказав Петрові, відійди від мене, сатану. Ти спокушаєш кого? Ти спокушаєш, мені так важко. Мені думки є, хіба не була думка, хіба він, Ісус не молився, нехай ця чаша пройде мимо. Ти мене спокушаєш, відійди, сатана. Бо думаєш не про Боже, а про людське. А він був в тілі, йому було нелегко. Сатана знайшов Петра, який підійшов з такою доброю думкою. Та будь добрий до себе, знаєш, що воно тобі. Ти мене спокушаєш. Друзі, але ти, людина Божа, уникає цього. Коли дивишся, що воно впливає на твою духовність, коли дивишся, що через це ти не можеш на зібрання прийти, коли ти дивишся, що в тебе молитви не стало, життя духовного немає, і все інше, чи ти не попав в спокусу? Глянь, куди ти попав? Як? Ти людина Божа. Кажеться, чого багажа? Хіба це погано? Але можна попасти в спокусу і в сітку з'явиться. Ще коли ти йдеш туди, то ще можеш вернутися. Але коли ти попався, то важко з сітки вирватися. Важко. І буває неможливо. І кажеться, що ж тут поганого? Додає, що тут гріховного? Скажіть, друзі, притча про запрошених на весілля. Помните? Хіба вона не говорить про це, що всі три групи людей, вони були в сітці? Це ті, які оженилися, це ті, які мали поля, і ті, які мали, там написано, були. А вони всі були, вони, ніхто із них не був на вечері. Вони всі були в сітці. Їх сатана просто не випустив. І це були люди добрі. Хай Бог береже кожного із нас. Тому на закінчення читаю Нову Якова, 4 розділ, 7 вірша. І ми будемо молитися. Друзі, може хтось із нас вже йде. То я вам хочу уловити, і щоб ви попалися всі. Останній час. В тебе якась думка просто промінькнула, люди кажуть. В тебе вона просто прийшла. А він готовий вже її реалізувати. Він вже готовий. Тобі треба невіруючого прийде. Тобі, може, треба якийсь віруючий. Може, ти боїшся невіруючих, в тебе друзів немає. Він тобі знайде віруючого. Хіба Іуда, хіба Петро не з віруючих був? Не з друзів? Якщо Іуда входить в число 12, то Петро входить в число яке? Трьох. Ще ближче. Які були ближче? На горі Преображення. Якщо не, то в число трьох входить. Аби тільки реалізувати свій задум. Як багато нас попадаються в спокус. Тільки через те, що прийшла думка. І кажеться на перший случай не гріховна думка. Бо треба на житті. В житті. І багато чого треба, правда. Але хіба не буває через це, попадаю в спокусу.
А деякі навіть вовше відходять. Їх немає. Ще думають про себе, що християни. Ще думають, що живі. Ти кажеш, що ти живий. Є написано. Но ти які? Но ти мертвий. Ти кажеш, ти думаєш, що ти живий, но ти мертвий. Ти думаєш, що ти не свободен, але ти вже в сітці знаходишся. Ти людина Божа. Я би хотів би перед причастям помолитися. Тому що ці спокуси проходить і Син Божий через своїх близьких друзів, з якими він ночі проводив молитви, які брав на гору переображення, який чекав від них підтримки, що вони його помоліться хоча б годину. Мені важко. Але ці друзі, які не контролювали, не позносували, їх використав Сатана. Хай Бог береже. Кається, ми не на такому рівні, як Син Божий, правда ж? Нам же далеко до того рівня, але сьогодні Боже Слово попереджує кожного із нас. Алілуя. Не попадися. Оцю думка, яка приходить, контролює кожну думку, тому що ця думка може тобі принести великий урон в твоєму житті духовному. Через тільки через думку Ахан не знав, був повішений на двері, на дереві. Тільки через думку. Другий цар. Ахав. Тільки через думку. Ахав. Зробив великий переступ. Йому крепко прийшлося каятися. Але я думаю, що цей гріх, який він посіяв, він крепко розвив його покоління. І сама жінка, ви знаєте, її долю. Його жінки її завели. Тому я читаю останній текст, Якова, 4 розділ, 7 вірш. І далі. 4 вірша. Тож підкоріться Богові. Протидійте дияволу. І що? І він утече від вас. Друзі, хтось може сказати, так я не грішу. Так Петро теж не грішив. Сталося, що його диявол викликав. Наблизьтеся до Бога, і він наблизиться до вас. Очистіть руки, грішники, і очистіть серця двоєдушні. Журіться, сумуйте і плачте. Нехай ваш сміх обернеться на плач, а радість на смуток. Кажеться, з одної сторони, ну нема нам ще чого плакати, правда? Ну так, може вже треба плакати, тільки тому, що думки приходять. І ці думки нас затягують. Упокорте себе перед Богом, і він піднесе вас. Алілуя. Зміріться перед Богом, і він піднесе вас. Хай Бог благословить, якщо ми взяли щось, може ми теж думаємо, всі, я, всі, а ми інше не в спокусі. А давайте глянемо свій духовний стан, ми можемо порадіти ним. Своїм духовним життям, молитовним життям, життям читання Слова Божого, ми можемо порадіти, чи час десь дівається, чи він десь втікає, чи ми його не маємо. Подумайте, чи хто не стоїть за тим, який хоче забрати нашу духовність, щоб ми попали в сітку диявольську. І Біблія каже, противостаньте твердою вірою. Вона відповіла, во ім'я Ісуса. Дається, маючи хліб і одежу, будь задоволений. Перше всього шукай царства Божої правди, а все інше додасться вам. І жаль, коли Христос сказав, ще я говорю про цю притчу, ніхто із них не буде на моїх очах. Чому? Так вони в сітці знаходяться. Вони, може, хочуть, але вони вже не можуть. Вони вже попалися. Хіба не буває, я не можу з собою нічого не зробити. Мій стан, мій не нравиться мені, правда ж? Не можу похвалитися своїм духовним станом. Хай Бог береже нас. Але сьогодні добрий час. Господь прийшов, він був іскушаємо по всьому. Крім гріха. Він хотів їсти,
йому важко було йти на Голгофу. Сатана використав кращого друга. Але Господь пройшов одне і друге. І ми сьогодні прославляємо нашого Господа. Алілуя. Давайте встанемо перед нашою молитвою. Я ще скажу деякі слова.